У Львові курсує тролейбус для незрячих. Їздить він 13-тим маршрутом і є наразі єдиним у місті. Тролейбус обладнали спеціальною системою озвучування для людей з вадами зору. Вони встановили пристрій, який за допомогою GPS-датчиків через супутник надає сигнал на тролейбус, сигнал диспетчеру про місце знаходження тролейбуса і автоматично включає при під'їзді до зупинки інформацію для людей. Тобто є інформація в салоні, є інформація із вулиці, яка зупинка. Після цього є інформація про закриття дверей і яка наступна зупинка. За місяць-другий серед незрячих проведуть опитування, щоб дізнатися, чи справді озвучка в тролейбусі полегшує їм життя. А вже зараз провели перемовини з губернатором і заступником міністра соціальної політики. Впровадити систему GPS-навігації, озвучення інформаційних табличок, як обов'язково на теренах України, на весь комунальний і не лише комунальний транспорт держави. Але почати, бодай, з тих регіонів, які будуть приймати наступного року Євро-2012. Обладнати звуковою системою увесь комунальний транспорт Львова коштуватиме менше 500 000 гривень.